Управління праці та соціального захисту населення повідомляє, що в зв'язку з початком опалювального періоду та з метою уникнення черг просить мешканців міста звертатись за оформленням субсидії за попереднім записом. Попередній запис здійснюється за телефоном 5-47-04 або за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 4, кімната 106. При оформленні субсидії просимо врахувати, що при наявності земельної ділянки та паю заявнику необхідно надати відповідні довідки. Ці довідки потрібно брати в тому місяці, в якому подається заява. Також звертаємо уваги, що довідки про склад сім'ї для мешканців міста для оформлення субсидії виписуються в управлінні праці. Для цього потрібно надати будинкову книгу, обов'язково право власності на будинок та паспорти зареєстрованих.